Господь з вами, читання Святого Євангелія від Йоанна. Після того, як Ісус нагодував п'ять тисяч людей, учні побачили його, як ішов морем. А наступного дня Юрба, яка стояла на другому боці моря, побачила, що іншого човна там не було, крім одного, і що Ісус не входив до нього зі своїми учнями, а відправилися лише самі Його учні. Ставиади, припливши, припливли інші човни поблизу того місця, де їли хліб після того, як Господь промовив подяку. Коли люди побачили, що там немає ні Ісуса, ні Його учнів, вони самі посідали в човни і попливли до Капернаума, шукаючи Ісуса. Коли знайшли його на тому боці моря, сказали йому Раві, коли ти прибув сюди? У відповідь Ісус сказав їм Воістину, воістину кажу вам. Ви шукаєте мене не тому, що побачили знамення, але тому, що їли хліб і наситилися. Працюйте не на поживу, яка гине, але на поживу, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам, лише вам син людський. Адже його отець завірив Бог, то запитали в нього, що ж нам робити, аби чинити діла Божі. У відповідь Ісус сказав їм Боже діло є те, що ви повірили в того, кого він послав. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, дорогі наші глядачі. Велике чудо здійснилося через Ісуса. Нагодував п'ять тисяч людей, і, і каже нам євангелист Йоанн, якби розповідає нам про те, що, що такий великий ентузіазм повстав серед народу. Усі шукали Ісуса, усі, усі хотіли Його побачити. Побачили, що Ісуса немає на цій стороні в, в озера, попливли до, до Капернауму, там його, власне, знайшли. Всі захоплені були Ісусом. Адже. Щось, щось надзвичайне він вчинив, нагодував їх, дав їм, дав їм їжу, цю, цей голод, голод, заспокоїв голод їхнього тіла. І, напевно, багато вже, вже мало в своєму серці таку надію і, і якось так, таке переконання, що ось, власне, він, він є Месією, він є тим, який зараз принесе нам. Принесе нам добробут, з яким ми вже не будемо голодні ніколи, з яким нам нічого не буде бракувати, все, буде в нашому, все, чого ми будемо хотіли, вже буде в нас під достатком. Ісус, якого вони шукають, бачить їхні, їхні мотиви, бачить наміри їхнього серця, з якими вони його шукають, і чуємо теж, як, як говорить, що шукаєте мене не тому, що побачили знамення. Але тому, що їли хліб і наситилися, шукаєте мене, тому що шукаєте хліба, тому що шукаєте чогось, що, що я вам дав. Хочете мати хліб, яким насичуєтесь. Шукаєте перш за все, цього, тому мене шукаєте, що я вам дав цей хліб. Брати і сестри, в, цьому, в цій ситуації ми бачимо таке відлуння, спокуси, яку Ісус почув, коли був на пустині, пам'ятаємо, коли диявол прийшов і спокушував його, Він казав, що якщо ти є Божий син, вчини, щоб цей камінь став хлібом. Іншими словами, Він хотів сказати: якщо ти є насправді Божий син, якщо ти є Месія, вчини, щоб нікому не бракувало хліба, щоб всі були багаті, щоб в світі було всі все було під достатком, щоб не було бідних людей. Вчиниться, якщо докажи, що ти Божий син, якщо ти це ж зробиш, то всі повірять в тебе, всі повірять, що ти є Божий син, всі підуть за тобою. Бо інакше, як ти маєш право називати себе Богом, Месією, якщо є люди голодні в цьому світі, якщо є багато бідних, як ти маєш право називати себе Богом? Дай всім хліб, дай всім достаток, нагодуй всіх, і тоді всі будуть вірити в тебе, всі будуть йти за тобою, всі будуть щасливі. І що тоді пам'ятаємо, Ісус відповідає сатаніту в, в пустелі, і каже тоді цими словами, що не самим хлібом живе людина. Тобто хотів Ісус сказати, людина потребує не лише цього хліба фізичного, не лише цього хліба, не, ці, не лише цієї їжі для, для тіла, але кожним словом, яке виходить з Божих устах, тоді Ісус відповів в пустелі. І сьогодні, коли шукають його люди, цей натовп людей, коли шукають хліба, коли шукають чогось, чим би Ісус їх наситив, щоби знову, може, їм чинив чудо, щоб давав їм цей хліб, цього хліба під достатком, Ісус теж каже, трошки, може, подібні слова, як тоді на пустелі, каже, працюйте не на поживу, яка гине, але на поживу, яка залишається на вічне життя. Яку дасть вам Син Людський, працюйте на цю поживу. каже Ісус: є пожива, яка не гине, яка не проминає, яка є більш необхідна від цього хліба щоденного. Які, хоча б потреба цього хліба не є байдужою Ісусові, тому що Він, якби був байдужа, було байдуже Ісусові, чи люди є голодні, чи ні, він би не, не розмножив цей хліб, не дав би хліба. Якби були байдужі Ісусові, чи люди є голодні, сьогодні би, напевно, церква не дбала теж про бідних, про потребуючих, не було би карітасу, різних організацій, благодійних, які допомагають бідним, ми також не були би запрошені до того, щоби щоб допомагати бідним, якщо б було байдуже Ісусові, Богові, потреби людей. Але Ісус хоче, якби, показати є ще важливіший хліб. Хліб, якого ви його зараз не шукаєте, ви шукаєте тільки цього хліба, але Ісус якби, використовує цю нагоду зустрічі з людьми, щоб, щоб сказати їм: працюйте на цю поживу, яка залишається на вічне життя. Працюйте на поживу, яка залишається на вічне життя, на цю духовну. Поживу, яка триває навіки. І Ісус, власне, теж нам говорить сьогодні, коли Його запитують люди, що нам робити, Ісус каже, Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав. Це віра, це віра яка є даром Бога. Це віра допомагає нам відкривати серце. І бачите цю поживу, яка є для вічного життя, віра. І якщо буде в серці віра, тоді також, не буде, тоді також моє серце не буде байдуже на бідних, на потребуючих. Якщо в серці буде віра, тоді не буде бракувати хліба іншим, тоді моє серце буде відкрите на інших. Якщо в моєму серці буде віра, тоді в моєму серці, і тоді я буду бачити і дбати про ту поживу, яка є на вічне життя. І сьогодні теж Господь запрошує нас до того, щоб ми, котрі особисто тут беремо участь в цій Євхаристії, ми маємо можливість прийняти Ісуса в цій поживі в святому причасті до наших сердець. Ви, дорогі телеглядачі, які єднаєтеся з нами цій Євхаристії можете особливо те, це духовний спосіб це вчинити. Але Ісус сьогодні хоче бути нашою поживою. Ісус хоче бути для нас поживою, яка, яка залишається на вічне життя. І, хочем, і віримо, що насправді лише Він, лише ця, ця пожива, якою є сам Господь, може заспокоїти найглибший голод нашого серця. Не лише нашого тіла, але цей голод, яким є, який є в нашому серці, голод Бога, нехай Божа благодать, нехай Євхаристія, в якій ми беремо участь і єднання з Ісусом Святому Причасті. Допоможе нам досвідчувати дійсно цього життя вічного, яке ми вже тут можемо, в якому вже можемо тут брати участь, а яке ніколи не, не закінчиться, якого, яке навіть смерть не знищить, але воно буде тривати вічно, якщо ми, якщо сам Господь є, є поживою для нас. Амінь. Богу